Громадська акція чи порушення правил дорожнього руху. Сьогодні вранці під стінами мерії розгорівся скандал між представниками муніципальної варти та активістами. Охорона не пропустила транспорт крізь пішохідну зону до мерії. Представники громадської організації розповідають, створили проєкт, де чиновники та депутати проходять перевірку на детекторі брехні. Однак до поліграфу справа не дійшла. Люди хочуть проїхати на пішохідну зону в порушення всіх правил дорожнього руху, закону про дорожній рух. Ми не допускаємо це порушення. Також згідно Конституції, мають збиратися мирно. Якщо тут вже не мирно, то вони вже конфліктують з кимось. В нас є офіційне повідомлення про те, що ми проводимо тут безстрокову акцію з допомогою поліграфу. І один з цих людей давав команду, другому сказав так: після всього постріляйте їм коленки. Питання, які мали поставити посадовцям, стосуються корупції та зловживання обов'язками. Обидві сторони конфлікту звернулися до правоохоронців. Якщо ж під стіни мерії з поліграфом потрапити не вдасться, активісти шукатимуть іншу локацію.